Отже, коли буде наступний транш та що конкретно вимагатиме МВФ від України в обмін на допомогу? Давайте спитаємо у Тараса Козака, економічного експерта, який добре знає настрої західних кредиторів. Пане Тарасе, я вас вітаю. Україна вже відносно давно живе без траншів від МВФ. Здається, останній був торік у грудні, якщо я не помиляюсь. А коли може бути наступний транш та скільки ми можемо протриматись без кредиту? Так, справді, останній кредит, кредитну угоду ми підписали в грудні 2018 року. Це була така короткострокова угода «стендбай» на період виборів в Україні, яка триває до кінця 2019 року. От вже повинна завершитися. І ми отримали всього-навсього один транш, перший транш в рамках цієї угоди. Більше ми не отримуємо, оскільки вже йде мова про нову угоду. Чи можемо ми далі вижити без коштів МВФ? Так, можемо. Насправді, кошти нам не потрібні. Золотовалютні резерви Нацбанку перевищують 20 мільярдів, біля 22 мільярдів доларів на сьогодні. Але нам потрібні сигнали зі сторони МВФ, що світова фінансова спільнота бачить успіхи України в реформуванні своєї економіки і підтримує це новою угодою, а також додатковими дешевими коштами. Деякі політики постійно пропонують відмовитись від співпраці з фондом. Навіть уже дражнять нову владу слугою МВФ, а не народу. Ну, чи б ви відповіли на такі закиди, чи справді наша держава здатна порвати з МВФ нарешті? Поки що ми не готові порвати з МВФ, тому що ті реформи, які йдуть досить непросто в Україні, фактично вони підганяються МВФ. Зокрема, в угоді буде, як було сказано паном Томпсоном, це керівником Європейського департаменту МВФ, повинна Україна економити кошти платників податків. Це такий натяк на ситуацію навколо Приватбанку, коли з одного боку Україна вже влила в цей банк 155 мільярдів гривень, а з іншого боку, минулі власники вимагають ще, чи то банк повернути, чи ще 2 мільярди доларів їм дати. Звісно, такі речі складно українцям коментувати, тому що справа зараз розглядається судом. І тому інші інвестори дивляться на позицію МВФ, щоб не аналізувати детальніше. Якщо МВФ проводить з Україною перемовини, якщо МВФ заключить з нами нову угоду і дасть перший транш, значить, дорога для інвесторів відкрита, значить, вони можуть сюди заходити і в Україні працювати, в вкладати свої кошти – це те, що нам треба і необхідно. Без коштів західних інвесторів ми не можемо суттєво зростати наша економіка. Як сказав прем'єр, ми маємо протягом 5 наступних років зрости на 40% наша економіка. Так це абсолютно неможливо, якщо іноземні інвестори не будуть вкладати сюди кошти. Всередині країни цих грошей немає. Інвестиції – це зростання економіки, єдиний шлях. Пане Тарасе, ну тут логічно йти далі і запитатися, чи яка ціна цього траншу і можливої угоди, можливого траншу і можливої угоди. Ну, цього тижня в Вашингтоні продовжились переговори з МВФ про нову програму співпраці. Що там може бути записано у цей новий меморандум із фондом? Які вимоги? Чи буде МВФ наполягати на підвищенні тарифів, наприклад, або на якихось інших болісних соціально-економічних рішеннях? Як ви гадаєте? Справді, в Україні було кілька таких тез, що МВФ розірвав угоду з Україною, мовляв, виїхав з країни, не підписавши новий транш і так далі. Це не так. Як виявилося, сьогодні ми бачили ці коментарі, що Міжнародний валютний фонд задоволений співпрацею з Україною, відзначив наші досягнення, а це не маленькі досягнення, це і, зокрема, декілька законів, які ми ухвалили, це і запуск антикорупційного суду, це і закон про спліт, і ще низка інших. Але, тим не менше, вимоги нові залишаються. Це структурні реформи, це боротьба з монополіями, боротьба з олігархами, це також ринок землі, це приватизація. Всі ці речі увійдуть в нову програму, безумовно. І що стосується тарифів, ну, позиція МВФ тут дуже проста, що українці повинні жити за своїми можливостями. І, відповідно, субсидії повинні отримувати тільки ті українці, які не можуть самі купляти, оплачувати тарифи. Відповідно, тарифи повинні бути теж ринковими, саме для того, щоб за рахунок заниження тарифів не заробляли найбагатші українці. Бо коли тарифи на газ, на тепло дешеві, то найбільше на цьому економлять найбагатші, а бідні не так багато економлять. Тому за ринок, відкритий ринок газу, за відкритий ринок землі, ну, як завжди, МВФ – це представник ринкової економіки, і тому вони наполягають, щоб Україна теж будувала у себе ринкову економіку.
Зрозуміло, я дуже дякую вам за ці відповіді. На зв'язку зі студією нашої програми був економічний експерт Тарас Козак.